Вівторок, 8 серпня, і ми традиційно говоримо про особливі події та факти у житті України та світу. Мене звати Дмитро Поліщук. Вітаю! Сьогодні, 8 серпня, саме цього дня народився український письменник, автор віршів, балад та поем Юрій Федькович. Саме цього дня, 1985 року, розпочалося виведення радянських військ із Афганістану після 9 років війни. 2000-го учені Великої Британії, США й Італії офіційно оголосили про початок дослідів склонування людини. За минулу добу на Донбасі було зафіксовано 18 порушень режиму перемир'я. Один український військовий загинув і ще двоє були поранені, повідомив прес-центр штабу АТО. Рятувальники усю ніч гасили пожежу на Херсонщині. Станом на 14-ту годину рятувальникам вдалося подолати відкритий вогонь. Проводиться проливка окремих осередків тління. До ліквідації пожежі залучалось 163 чоловіки та 48 одиниць техніки. Для проведення повітряної розвідки та гасіння пожежі залучено два літаки Ан-32 та два вертольоти. Саме займання сталося вчора ввечері на території Олешківського лісгоспу. Загорілась лісова підстилка на загальній території у понад 40 гектарів. Постраждалих немає. Трошки приємних новин. У бердянському зоопарку «Сафарі» чергове поповнення. На світ з'явилося потомство бенгальської тигриці. Про приємну звістку повідомили в офіційній групі зоопарку в соцмережі. Молоду маму звати Азіра. Співробітники комплексу відзначають, що подібний прецедент певною мірою унікальний. Зазвичай тигри народжують раз в 3 роки, але Азіра зруйнувала це правило, народивши набагато раніше, через рік після перших пологів. Самі ж пологи були досить довгі і зайняли більше 5 годин. На світ з'явилося 4 тигреняти. І мама, і малюки, як можна помітити на відео, у повному порядку. А зараз традиційно про основні події та факти України та світу коротко. В Україні стартував позачерговий призов. До Нацгвардії планують призвати близько 1000 строковиків. Апеляційний суд підтвердив банкрутство банку «Михайлівський». У Пакистані внаслідок вибуху бомби у вантажівці постраждали десятки людей. Житомирщина прожила цей день з такими подіями. Житомирське трамвайно-тролейбусне управління не змогло закупити 2 електробуси через брак пропозицій. На Херсонському узбережжі моря загинула дитина з Житомирщини. Житомирський гідропарк зачищають від аварійних дерев. Всього їх зріжуть близько 100. І вже традиційно завершую незвичайно курйозним. Хотіли побитися, але так лінь. В мережі з'явився ролик запеклого бою 2 котів. В Японії бійка 2 котів була схожа не на запеклий бій 2 лютих охоронців своєї території, а на пестощі сонних лінивців. Одного з котів, шотландського веслоухого, звуть Жолудь, іншого – Одуванчик. Битися обом котам було, вочевидь, лінь, тому вийшло це не дуже видовищно, проте дуже кумедно. Судячи з відео, переможці тварини так і не виявили. Перемогла дружба та її величність – лінь. З такими новинами ми підбиваємо підсумки інформаційного дня, а я з вами прощаюсь. Гарних всім нам новин, побачимось!